Зарца, приціл, букву А. Розконц, орс, приціл, букву Б. Розконц, орс, приціл, букву Б. Орс, приціл, букву Д. Розконц, орс, приціл, букву Є. Розконц, орс, приціл, букву З. Розконор, П, Р, Т, І, букву І. Розконор, П, Р, Т, Л, букву К. R, T, U, E. S, T, U, U, S, T, U, U, T, U.